Вона пройшла пеклом Маріуполя. Не поїхала з міста, яке російські окупанти намагалися стерти з лиця землі постійними авіаударами та обстрілами. Катерина залишилася, бо там був її коханий. Чоловік – один із захисників Азовсталі. Жінка вже майже рік вишукує в списках його прізвище під час кожного обміну. Це обручка, коли він мені освідчився. А це вже весільна обручка, але я її ношу на цьому пальці, чую, він розмовляє з моїми батьками, так, там. Галина Петрівна, я от, да? А ви не проти, а позвіть мені батька. І він становиться на одне коліно і так хвилювався, каже, так. Голос дрожить, і він ковтає ті слова, і освідчився, зробив мені пропозицію. Ось так ніжно Катерина згадує про свого чоловіка. Високий, сильний військовий одразу підкорив її серце. Вони познайомились, одружились та щасливо жили у Маріуполі. А ще мріяли. Тяжко згадувати такі речі. 24 лютого Катерина відмовилась виїжджати з Маріуполя з Донецьким університетом внутрішніх справ, в якому працювала, бо місто залишився обороняти її коханий. Жінка переховувалась в підвалі будинку подруги. В мене дверей не було, ні тамбурних, ні в квартирі. Вони були від ударної хвилі вибиті просто, ну, дверей не було. Але у мене в тамбурі сиділи бабці. І запевняли мене, дитина, ми у тебе нічого не брали, ми у тебе нічого не брали, дозволь нам тут пересідати, говорить, наші квартири палають. Палали верхні поверхи будинку. Коли Катерина з подругою тікали звідти, потрапили під обстріл, ховались під трупами. Коли ми вже почали бігти, а ну ж, я ж кажу, це все оте летить, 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 а на полі, на футбольному і взагалі біля під'їзду, так ось де-не-де там, лежали трупи людей, ми зі знайомою, нам прийшлося лежати на цьому футбольному полі разом із трупами і чекати, коли воно це все там скінчиться. Десь, ну, не знаю, скільки ми там пролежали, але ну, це дуже страшно було. Катерина просиділа в Маріуполі, допоки росіяни не розбомбили драмтеатр. Після цього наважилась виїхати з міста, а її чоловік залишився на Азовсталі. Що він потрапив у полон, дізналась з новин. Тому з міркувань безпеки просить не показувати його обличчя та не називати ім'я. До 17 травня, якщо була змога, на мій телефон приходили повідомлення або з його номера, або з інших номерів, що там з ним там все гаразд, він живий, там здоровий. І вже по новинам я бачила, що коли їх почали евакуювати з заводу, тобто я розуміла, що він також евакуювався. Потім вже спілкуючись з Міжнародним Червоним Хрестом, я вже дізналася, що він перебуває в Оленівці. І ну, далі, десь у грудні 22-го року мені позвонив чоловік, який з ним перебував у полоні. Я знаю, де він зараз знаходиться. Ну, для мене саме головне, що він здоровий, цілий. Найкращий чоловік та найкраще місто. Ось дві найбільші любові Катерини. Я б залюбки би повернулась до себе. І я повернусь туди. І мені хочеться туди повернутися з одною метою. Очистити моє місто. Зараз Катерина живе у Кропивницькому. Каже, поки чекає коханого, рятується в роботі з курсантами. Працює в Донецькому університеті внутрішніх справ. Коли лягаю спати, я з ним розмовляю. Ну і ще коли в мене щось ламається, я також його згадую. Хочеться його кудись увезти далеко. Увести десь сховати. Ну, хоча б на деякий час від всіх проблем, щоб він оговтався.
Люблю і чекаю, попри все. Ці слова Катерина щовечора подумки говорить своєму чоловікові, попри відстань та перепони. З вірою перемогу з Кропивницького Олена Бринза, Володимир Чернишов, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».